Клас поділився на дві групи. У ході гри утворилася третя команда із глядачів. Членами журі були не лише вчителі, а й місцева поетеса. Питання брейрингу дітям видались зовсім простими. А в основному питання були дуже легкими, і мені здається, кожен українець зміг би відповісти на них. Для Олесі цей конкурс став виявом любові до рідної мови. Дівчина каже, у наш час дуже важливо спілкуватися чистою українською мовою. Зараз у наш час є багато різноманітних русизмів. Я стараюся їх не вживати і заохочувати на кожній середовищі. Вчителі наголошують, про українську мову потрібно пам'ятати завжди, а не лише у святкові дні. Тому інтелектуальні змагання серед школярів лише сприятимуть вивченню рідної мови. Я задоволена сьогодні з цим конкурсом. Вони показали непоганий результат. Сподіваюся, що ми продовжуємо в тому ж напрямку. Мовознавці та словограй – саме так називались команди. У кінцевому результаті перемогу здобули словограй. Інна Тучок, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «Раї».